базарний скандал. Працівники ринку за адресою вулиця Петлюри, 11, бояться залишитися без робочого місця. За словами працівників, починаючи із 2006 року на його місці хочуть збудувати супермаркет. Та тепер нова загроза. Компанія-власник хоче перепродати торгівельний майданчик, а відтак замість нього може з'явитися висотка. Леся живе неподалік від ринку на Петлюри, 11. Жінці сюди добиратися зручно і, крім того, Леся переконана, що лише на базарі можна придбати свіжі та якісні продукти. До того ж, домашні. Якщо заберуть його, куди мені ходити, в супермаркети? Там можна і не свіжу продукцію купити, а тут можна і попробувати, і вторгуватися. А от ще одна жінка, якій цей ринок небайдужий. Світлана тут продає закрутки, сушку та свіжі фрукти. Вона приїжджає в гості до родичів, які живуть поруч з базаром, а разом з тим намагається заробити хоч якусь копійчину. Однак побоюється, що може залишитися без роботи. Є олігархи, які мають мільйони, мільярди, їм мало, вони хочуть ще. А ми не можемо сім'ю прогодувати. І взагалі як виживати? От нехай вони скажуть, як заберуть цей базар, як от такі люди, як я, як вони мають виживати? Причиною ж спантеличення працівників стала інформація про те, що власник буцімто хоче продати територію, а відтак торгівельну точку просто знищать. Та от директор запевняє, вуличних торговців з базару без роботи не залишать. Мовляв, планують створити комунальний ринок, а приміщення під нього зводитимуть на ось цій парковці. Там, правда, вийшла дуже цікава ситуація, тому що надто мало місця. Але ті люди, які працюють в Люблінському шайбі, ми б, напевно, помістилися. А як воно буде далі, подивимося. Тому що є обіцяно, є навіть частина домовленостей такі про спорушення двохповерхового ринку. Аби врятувати базар та визначитися із подальшими діями, активісти провели громадські слухання. Там спільно із працівниками ринку вирішили звернутися до міських посадовців, аби ті допомогли вирішити конфліктну ситуацію із компанією-власником. Вони хочуть закріпити за даною будівлею землю, на якій здійснює свою діяльність товариство з обмеженою відповідальністю «Люблінське сяйво». Це Львівська міська рада надала дозвіл на прилеглі території з південної сторони ринку. Багаторічний конфлікт, що триває вже понад 11 років між компанією-власником та ринком, все ніяк не можуть вирішити. А мерія тим часом обіцяє провести нараду. На сесії Львівської міської ради Андрій Іванович Садовий, міський голова Львова, оголосив нараду, яка відбудеться на початку наступного тижня, і будемо шукати такі ж фінальні рішення по цьому питанню. А ми й надалі триматимемо руку на пульсі стосовно цього конфлікту та з'ясовуватимемо, чи вдасться врешті влагодити багаторічне непорозуміння. Наталя Галецька, Григорій Сюськін, «Правда тут».